Столична влада не буде скорочувати ані весняних канікул, ані літніх через карантин, який триває у столиці півтора тижня. У міській адміністрації запевняють, що школярі вчаться дистанційно і від шкільної програми не відстають. Чого навчаються діти вдома? Як це відбувається і як би хотілося батькам, розкаже Юлія Крючкова. Восьмирічний Данило навчається у третьому класі. Він не ходить до школи вже другий тиждень. Вільний час зі своєю молодшою сестрою Каріною проводить за іграми. Але карантин – це не канікули. Хлопчикові доводиться витрачати близько 2 годин на день, щоб виконувати домашні завдання. Вчителі надсилають їх через соцмережі. В п'ятницю сказали, що буде карантин, а зараз продовжили карантин до слідуючого понеділка. Це круто. І нових завдань надавали. З математики там приклади, вирізи, рівняння, задачі. Завдання з української вправи. Читання задають щось вивчати або читати. Мати хлопчика розповідає, що тепер доводиться витрачати багато часу на самостійну роботу з сином. Вона б хотіла, щоб дистанційне навчання під час карантину було більш ефективним. От якщо б була така можливість в школі, якщо б підключали скайп, і вони, наприклад, по скайпу там слухали, що говорить учитель, було б дуже здорово, тому що самому вдома, звісно, заставити ребенка вчитися, коли тут стільки соблазнів, телевізор і комп'ютер, це... дорогого стоїть. У департаменті освіти Київської міської державної адміністрації запевняють, учителі переробили плани уроків з урахуванням карантину і відставання в навчальній програмі не буде. Рекомендації від Міністерства освіти щодо продовження навчального року або відміни весняних канікул не надходили, і таке питання наразі в місті Києві теж не стоїть. Рішення про відновлення занять завтра буде приймати комісія з надзвичайних ситуацій. Якщо санепідемстанція зробить висновки, що епідемія грипу пішла на спад, київські школярі зможуть вийти на уроки вже в понеділок. Юлія Крючкова, Сергій Тищенко, Юрій Анісімов. Новини на Першому.